Зафіксувати сигнал невстановленого літака чи безпілотного літального апарату засобами радіоелектронної боротьби. Організувати злагоджену та максимально швидку роботу операторів. Завадити планам противника. Ось основні задачі особового складу під час цих тренувань. Дана станція – це станція, яка здійснює виявлення об'єктів противника. Створюється комплекс станцій, які залучаються, комплекс заходів. Якщо приходить нам відповідь, і це не той код, який ми задали, або нема відповіді взагалі, також вже розгорнуті станції перешкод бортовим локаційним засобам, це СПН-30, наприклад, і відбувається подавлення даних об'єктів. Тобто летить літак, в нього на радарі. Він бачить об'єкт, наприклад, якийсь на радарі, у нього появляється станція перешкод, додає йому імітаційні перешкоди. Тобто був один, появляється там 5 нього ще. Заняття поділені на етапи: виявлення противника, визначення території розгортання станцій, робота із засобом РЕБ та їх швидке і правильне згортання. В житті такі ситуації найчастіше трапляються поблизу аеропортів, військових аеродромів і, звичайно, на території операції Об'єднаних сил. Сотні життів лише під час російсько-української війни були збережені завдяки злагодженій та грамотній роботі операторів РЕБ. Визначити нелегальний літальний об'єкт одна станція може в радіусі 30 кілометрів. Зазвичай на практиці таких станцій використовується кілька, аби охопити якомога більшу територію. Зорієнтуватися, що летить і яка його швидкість, необхідно за лічені хвилини. На сусідній локації тривають тактико-спеціальні заняття відділення радіаційного, хімічного та біологічного захисту. За легендою, із зони зараження виходить військова техніка та особовий склад. Відділення РХБ захисту розгорнуло пункт спеціальної обробки, встановило авторозвивну станцію та провело дегазацію об'єкту. Авторозвивна станція АР-14 змонтована на авташасі ЗІЛ-131. Вона призначена для повної дегазації, дезактивації, дезінфекції військового майна, військової техніки, озброєння та автомобільного транспорту. Імітуючи бойову обстановку, розчет відділення РХБ захисту здійснено на бойове охоронення навколо пункту спеціальної обробки. Також зайняла робочі точки і здійснила спеціальну обробку військової техніки. Такі навчання є систематичними. Важливо довести навички військових до автоматизму. Підготовка до занять триває близько години, а от на виконання поставлених задач відводяться лічені хвилини. Незважаючи на карантинні заходи, військова частина продовжує займатися бойовою підготовкою згідно розкладу занять і плану бойової підготовки. Заняття ці проводяться для того, щоб люди були завжди готові для виконання завдань і не втрачали свого бойового духу. За словами начальника штабу частини, заняття особовим складом відпрацьовані на відмінно. Всі військовослужбовці готові стати на захист держави та її стратегічних об'єктів.